Ми вітання в ефірі «Гість на Центральному». Днями розпочинається новий навчальний рік. Що нового він принесе школярам і яким був попередній? Ми сьогодні будемо говорити з начальником управління освіти виконавчого комітету Полтавської міської ради Юрієм Матвієнком та заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів Світланою Нестулею. Я вас вітаю. Вітаю. Логічно буде почати нашу розмову про те, що який зараз реальний стан освіти у місті Полтава і з чим ми підійшли до початку нового навчального року. Ну, дуже дякуємо за логічне запитання, тому що зазвичай перед 1 вересня треба, мабуть, проаналізувати реальний стан, треба визначити, які наші можливості в майбутньому, і треба намітити, так скажемо, дорожню карту. Перш за все, я би хотіла по реальному стану привітати всіх освітян нашого міста. Чому? Тому що у нас у Полтаві є новий очільник управління освіти Юрій Матвієнко. Він пройшов конкурс, конкурс був прозорий, не залежав ні від кого, прописаний за положенням. Ну і, власне, ми вперше дослухалися голос громади. Чому? Тому що до нас звернулися, до комісії звернулися асоціація, громадська асоціація директорів, яка, власне, підтримала кандидатуру Юрія Матвієнка. І у нас у комісії не було іншого виходу, як дослухатися до голосу громади. Тому я вітаю всіх освітян і з тим, що у нас є новий очільник. Ну, а у зв'язку з цим, які наші сьогоднішні реалії і які наші плани. Перш за все, мабуть, цікаво зазначити всім полтавцям, і ми маємо розуміти, скільки у нас 1 вересня дітей прийдуть до школи. У нас 30 тисяч дітей, контингент 1-11 класів. І вперше у перші класи за парти прийдуть 3400 першачків. І прийде 1700 випускників, які сядуть за парту уже в останнє. Ну і, мабуть, коли ми говоримо про реалії, мабуть, треба сказати про фінансування. Чому? Тому що це важлива складова освіти, і від матеріального забезпечення залежить, мабуть, і розвиток тих нових напрямків, підтримка тих нових напрямків, які сьогодні визначає нова українська школа. Ну, перш за все, ми маємо сказати, що зміна взагалі, чому нова українська школа і що нова українська школа дасть нашим людям, дасть нашим дітям. І навіщо ці зміни, всі запитують. Ці зміни є важливими, оскільки наші діти в школі мають теоретичні знання, а приходять в життя, і у них немає вміння практично застосовувати ці знання. Реформа школи, нова українська школа дасть можливість, власне, перетворити школи із музеїв знань у лабораторії знань. І це, мабуть, наша основна задача, щоб діти в школах спостерігали, аналізували, досліджували, навчилися приймати рішення, ну і, власне, оволодівали тими компетентностями, які сьогодні є на часі, з якими вони можуть адаптуватися швидко до тих викликів, які ставить сьогодні життя. Що у нас за фінансуванням? Всі, мабуть, знають, що у Полтаві бюджет міста 3,5 мільярди. Ну, мабуть, лінивий тільки не знає. Так от, із цього бюджету 924 мільйони – це підтримка освітньої галузі. Із них є 588 – це місцевий бюджет, і 335 – це державна субвенція. Ну, а що ми змогли зробити, власне, які зміни ми змогли зробити в минулому році в освітній галузі, я думаю, скаже Юрій, як теперішній очільник, які зміни відбулися у новій школі, в які класи прийдуть першачки, а це буде 115 нових класів. Давайте задамо йому питання. Дякую, пані Світлано, за привітання. Я так само вітаю всіх працівників освітньої галузі із прийдешнім початком нового навчального року, із прийдешнім святом Днем Незалежності. Нуж крокує Україною, і Полтава, звісно, не стоїть осторонь цього процесу. Освітня галузь, вона реформувалася неодноразово, але хочу зазначити, що та реформа
систематична реформа, яка проводиться зараз, це перший приклад освіти, реформи в освіті, який фінансується. Концептуальний підхід, систематичний підхід, і зрозуміло, що він розбитий на етапи. Полтава долучилася ще в позаминулому навчальному році до процесу, пілотуючи ще нову українську школу. В Україні було визначено 100 шкіл, в яких має пропілотувати нова українська школа. Перевіритися ті засадничі принципи, які вони є. І в Полтаві це була визначена 37-ма школа, яка потрапила в цей проєкт. Вони продовжують пілотувати, і тому можна сказати, що коли в минулому році вся Україна зіткнулася з новою українською школою, з основами, з базою в першому класі, 37-ма Полтавська школа уже продовжила навчати за цими принципами в другому, а тепер уже в третьому класі. Хотів би, щоб батьки, які нас з вами сьогодні дивляться, вони зрозуміли, що НУШ це не лише початкова школа, НУШ це не лише перший, другий, третій, четвертий клас. Це стратегічний погляд у майбутнє України, це стратегічний погляд у майбутнє нашої освіти. Що має відбутися із нашими закладами? Кожного року ми маємо напрацьовувати, вводити щось нове, має стартувати НУШ на новій паралелі, так якщо в минулому році це були перші класи, в цьому році це вже другі класи. На виході, коли ми завершимо реформування, а це буде орієнтовно 29-й рік, коли вже можна буде робити висновки, що ми отримали, якого випускника ми отримали, чи відповідає він тій концепції. А це те, про що говорила пані Світлана, це цілісна особистість має бути на виході. Наш випускник має бути цілісною особистістю, він має бути патріотом, він має бути інноватором, у нього мають бути сформовані ті компетентності, про які ми говоримо. Ну, але в цьому році, як уже було сказано, 115 класів переобладнано за всіма вимогами нової української школи. І я запрошую батьків теперішніх першокласників, батьків майбутніх першокласників, щоб вони завітали в школу і подивилися на ці кабінети. Я можу сказати не лише як начальник управління освіти, не лише як вчитель, я можу ще й сказати як батько. Я би хотів, щоб моя дитина, ну, власне, вона приречена навчатися в новій українській школі, і я тішуся з того. Якби ми з вами мали можливість навчатися в тих умовах, в яких зараз навчаються першокласники, я впевнений, що та проблема, про яку постійно говорять засоби масової інформації, що діти, ну, будемо говорити правду, вони йдуть в перший клас, мають певні устремління, вони хочуть навчатися. Якщо ми запитаємо дитинку, яка йде в перший клас, ти хочеш в школу? Дитина скаже, хочу в школу. Запитаємо наприкінці завершення першого класу, дитині вже в школу ходити не хочеться. Чому? Це залежить в першу чергу від того освітнього простору, який сформований в школі. Так от те, що в першу чергу дає НУШ, це вибудова нового освітнього простору. І хочу подякувати і місцевій владі, і депутатському корпусу, тому що левова частка тих фінансувань, за рахунок яких відбувається обладнання цих кабінетів, вона лягає на місцеве самоврядування. І те, що ті інструменти, які з'являються в руках вчителя, вчитель, який творчий, який інноваційний, який професійний, він радіє тим інструментам, які з'являються в його руках. Він їх використовує для того, щоб вдосконалити викладання. В класах з'являються ті зони, про які ми з вами, навчаючись в школі, ми могли тільки мріяти. Ми розуміємо, що дитина, приходячи в школу, їй важко висидіти урок. Їй важко адаптуватися, лишаючись самою, без мами, без папи, без тих друзів, з якими вона звикла гуляти, відпочивати, гратися. В класі з'являються зони. Зона усамітнення, зона відпочинку, зона, в якій дитина може заспокоїтися, в якій може переключити свою увагу,
в усіх кабінетах з'явилися інтерактивні дошки, проектори. Всі кабінети підключені до інтернету, причому бездротово. В усіх кабінетах є величезна кількість дидактичного матеріалу. Тобто зараз навчання в першому класі перетворюється в радість для дитини. Я думаю, що це мають помітити наші батьки. Це все дуже добре, але так історично склалося, що все-таки наші люди трохи з обережністю сприймають реформи. Скажіть, що найбільше лякає батьків? Не кажіть, що їх нічого не лякає. Лякає. Точно знаю, що лякає. Да. От які їхні найбільші страхи і що би ви могли про це сказати от з професійної точки зору? Ну, перш за все, я думаю, що всі батьки хочуть, щоб дитина, дійсно, так сказав пан Юрій, отримувала радість від навчання і взагалі від процесу перебування в школі. Чому? Тому що наша задача взагалі будь-якої освіти від дошкільної, загальної, середньої і далі, не просто зробити людину чи дитину, знаєте, як накопиченою знаннями, а зробити людину щасливою, щоб вона розуміла, в чому її сила і в чому її перевага. Так от чому пан Юрій сказав, ключовою особою у цій реформі дійсно є вчитель, і на сьогоднішній день багато зроблено для того, щоб вчитель, власне, змінив свою парадигму, своє бачення. Ну, ми, чесно кажучи, от навіть вчора ми говорили про ідеї Сухомлинського, ідеї Макаренка, які вивчаються в усьому світі. Школа радості, школа любові. Так от, вчитель має разом із знаннями давати дитині, пробуджувати, відніше, в дитині бажання любити світ, досліджувати цей світ, любити оточення, отримуючи знання, отримуючи компетентності, вчитися з любов'ю і добром перетворювати цей світ. Тому що всі ми, власне, прийшли у цей світ з тим, щоб реалізувати себе. Так от школа, саме нова українська школа, вона має дати можливість дитині розкривати свій потенціал. Ви подивіться, пан Юрій казав, що наші діти закомплексовані, вони бояться запитань, вони бояться. А нова українська школа своїми методами, формами, засобами, вона розкриває особистість. Тому я думаю, що тут дійсно дуже багато залежить від того, що вчитель має змінити своє ставлення до дитини не як суб'єкта, якого треба начинити якимись знаннями, а як до об'єкта комунікації, партнерства, співпраці, власне, дати йому можливість самому експериментувати, досліджувати і відкривати для себе еврику, давати евристичне знання. А евристичне знання, воно ніколи не забувається. І чому я тоді, коли говорила про лабораторію, тому що в лабораторії дитина – дослідник. В лабораторії дитина сама розвиває свої компетентності при підтримці вчителя. Ну, а я думаю, що про підтримку вчителів і взагалі, що відбулося в цьому році з, власне, підтримкою вчителів, як ми готували цих агентів змін, а їх справді готували, розкаже пан Юрій. Дякую. Дійсно, реформа не відбулася би, і результати вона не дала би, якби просто в школу пішли кошти. Ну, скажімо, ми придбали би інтерактивні дошки, поставили в кабінетах, і користі це не дало би ніякої. Мають бути перепідготовлені вчителі. Вчитель є носієм тієї реформи, про яку ми говоримо, і тому були визначені школи. Це школа, якщо ми говоримо про Полтаву, це школа 5, це школа 19, 37, 26, школи, в яких були підготовлені тренери. І ці тренери на чолі із методистом міського методичного кабінету, методист, який опікується початковою школою, Ніна Миколаївна Бондаренко, вони пройшли всі можливі тренінги в Україні, всі можливі сертифіковані тренінги, майстер-класи. Вони підготовлені були до того, щоб навчити полтавських вчителів використати той об'єм методичний, дидактичний для того, щоб впровадити нову українську школу в Полтаві.
І тому вчителі у нас готові. Вони готові, вони усвідомлюють, яка на них відповідальність. Обов'язково вчитель, який викладає в початковій школі, в тих класах, яких НУШ, тобто тепер це вже перший, другий, він обов'язково проходить курс навчальний на платформі EdEra. Без сертифіката проходження цього курсу вчитель не допускається до викладання в класі нової української школи. З кожним роком така кількість вчителів буде тільки зростати. Проходили тренінги по використанню конструкторів Лего, оскільки реформу підтримує Lego Foundation в Україні, вона забезпечує конструкторами. Є, щоб розуміли наші батьки, мова не йде про те, що в школу закупилися конструктори, і діти в них бавляться. Конструктори закупляються з чітким усвідомленням того, в яких моментах уроку вони можуть бути використані. Кожен елемент конструктора є цеглинкою, яка використовується і при лічбі, і при утворенні асоціативних ланцюгів. Величезний інструментарій методичний, який вчителі отримали і тепер уже вміють застосувати. І якщо пройтись по школі, от якщо батьки зайдуть в школу і завітають в той ареал, де кабінети нової української школи, що вони бачать? Вони бачать оздоблені не лише кабінети, а оздоблені зони перед класами, там виставки творчих робіт учнів. Це специфічна така частина школи, яка з часом поглине весь навчальний заклад. І в навчальний заклад буде приємно зайти і батькам, і засобам масової інформації, і вчителям, які будуть отримувати задоволення. Ми так само боремося із професійним вигоранням, тому що що відбувається з вчителем за довгі роботи праці, якщо єдине, що він може використати, це крейда і дошка? Якщо він горить ідеями, а він не може їх втілити? Ми боремося так само із професійним вигоранням, даючи вчителям інструментарій, методику, в якій вони втілюють свої ідеї. Ми боремося з тим, щоб діти не уходили із смутком з уроків. Немає того оцінювання, яке чітко би диференціювало, ось оце у нас відмінники, це хорошисти, це двієшники, такого поняття немає. Кожна оцінка є позитивною, а в певний період навчання оцінка взагалі відсутня. Ввелися портфоліо учня, де зазначається не оцінка. Що батько може зрозуміти з 7 балів з математики? Що характеризує 7 балів з математики чи 10 балів з української мови? За що була виставлена ця оцінка? Дитина не розв'язала задачу чи дитина розгубилася, стоячи перед дошкою? В портфоліо вчитель зазначає, на що варто звернути увагу, в яких компетентностях дитина проявляє краще свою навченість, де потрібно звернути більшу увагу, позайматися вдома. Це уже такий комплексний підхід до навчання дитини. Я переконаний, що результат не забариться, тобто ми його обов'язково побачимо. Просто ми на першому етапі, а далі йде другий етап, далі йде базова школа. Перший етап – початкова школа – це 4 роки. Наступний етап – базова школа – це 5 років навчання, де вже даються дітям, на першому етапі адаптуються діти, вони звикають до вміння вчитися, бажання вчитися. А в базовій школі, отримуючи середню освіту, вони вже отримують, скажімо, ті компетентності, які їм будуть для них сприйнятними і використованими у житті. А далі у нас іде 3 роки професійної школи, або ми говоримо, називається вона академічна або професійна. Тобто професіоналізація класів буде. Діти будуть вчитися у класах за тим напрямком, фах, який вони собі оберуть. Або в академічних ліцеях. Тому ми почали ще тільки. Це тільки перші кроки. Найголовніше, щоб дитині подобалося вчитися.
Коли ми вже почали говорити про оцінювання, то повернемося до ЗНО. Давайте трошки підіб'ємо підсумки, їх уже можна підбити. З чим Полтава закінчила 2018-2019 навчальні роки? Які у нас успіхи? Чим ми можемо пишатися? Якими закладами можемо пишатися? І скільки у нас, власне, таких найкращих ЗНО? Полтаві дійсно є чим пишатися. В цьому році полтавський заклад – це спеціалізована школа номер 3, а з 1 серпня – це перший полтавський науковий ліцей, увійшов в 100 кращих закладів України за результатами ЗНО. Крім того, якщо говорити про Полтаву і Полтавські області, то це абсолютна першість. Це заклад, який має перше місце за результатами в Полтаві, перше місце за результатами в Полтавській області. Але хочу сказати, що з року в рік школи балансують. Тобто ви розумієте, що цю першість тримати важко, це з одного боку. З іншого боку, результати ЗНО – це не єдині результати, за якими можна судити про навченість дитини, про навченість наших випускників. Тому з року в рік, скажімо, у нас є школи, які займають лідируючі позиції за результатами ЗНО, за результатами предметних олімпіад, за результатами конкурсу захисту Малої академії наук. Тобто Полтаві є чим пишатися. У нас є абсолютні переможці, тобто ті діти, які перемогли в області, перемогли на всеукраїнському рівні і в олімпіадах предметних, і в Малій академії наук одночасно. Тобто це ті унікальні зірочки нашої освіти, про які ми завжди говоримо, яких ми завжди відзначаємо, але за ними стоїть вчитель. За ними стоїть колектив школи, за ними стоїть робота методиста. Тобто це комплекс тих засобів, тих заходів, які застосовуються для того, щоб підготувати дитину. Безумовно, це унікальні діти. Унікальні діти. Можна, Юрій, вас запитати і, в принципі, прокоментувати. Факт є цифра. Так от, в цьому році, мабуть, я пам'ятаю, читав 22 дитини, да, чи 28, стали учасниками і переможцями всеукраїнських олімпіад і Малої академії наук. 22 на... Ну, власне, 22 дитини представляли Полтаву на всій Україні і, власне, перемогли. Чи це не перемога вчителів, які з ними працювали, і взагалі тих колективів, які з ними працювали? Звісно, що перемога. Ну, я думаю, що це початок, а далі ми будемо, тепер маючи, скажімо, такі потенціали, маючи взагалі дійсно підготовлених гарних вчителів, ми будемо ставити далі завдання, ну і, власне, давати можливість розкриватися дитячому потенціалу, тому що це найголовніше – розкрити можливості дитини. Дуже вам дякую за розмову. Я нагадаю, це була програма «Гість на Центральному», і нашими спікерами були начальник управління освіти виконавчого комітету Полтавської міської ради Юрій Матвієнко та заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Світлана Нестуля. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі Центрального.